14:30 за Києвом. Час останніх новин хроніку Великої війни ведуть команди «Фактів і вікон». Вітаю. Збройні сили України знову атакували автомобільну дорогу на дамбі Каховської ГЕС. Зруйновані плани ворога її поновити і використовувати далі підтвердили в оперативному командуванні «Південь». За інформацією місцевих жителів, нині проїзд дамбою перекритий. Наша авіація завдала 4 ударів по скупченню російських військ у Баштанському і Береславському районах. Артилеристи знищили склад боєприпасів та 4 системи С-300, якими росіяни гатили по Миколаєву. Усі атаки ворога на лінії зіткнення з повітря і на землі відбиті. На деокупованих територіях Херсонщини підрозділи ЗСУ знаходять протипіхотні осколкові міни. Ворог залишає підступні пастки для людей. Міна має таймер і може вибухнути щомиті, попередили в оперативному командуванні «Каховка». Російська армія вночі обстріляла Харків ракетами. Зруйновано 2 приватні будинки і корпус харківської політехніки. Вбито жінку, яка працювала там вахтеркою. Триває розбір завалів зруйнованого в ніч на четвер гуртожитку на Салтівці. Там жертв найбільше, а роботи з пошуку загиблих зруйнованого гуртожитку в Слобідському районі – завершені, повідомили в ДСНС. Харківський міський голова назвав ту ніч найтрагічнішою за всю Велику війну. З подробицями Тетяна Доцяк. Сьогодні вночі росіяни завдали 5 ракетних ударів по Харкову, зруйнували 2 приватні будинки і знищили один із корпусів харківської політехніки. Загинула жінка, яка працювала охоронницею в університеті. Ще одна людина поранена. Зруйнован весь корпус політехнічного університету. Ну, ви бачите все перед собою, що створиться, що ці тварі кацапські роблять з нашої країни. Вже другу добу триває розбір завалів гуртожитку на Салтівці. Тут жертв найбільше, щонайменше 1,5 десятка. Під зруйнованою будівлею ще можуть бути люди, повідомляють рятувальники. На місці працюють ДСНСівці і слідчі, кажуть, не зупиняться, доки не знайдуть усіх до останнього. Сьогодні на території гуртожитку під час огляду місця події було виявлено ще тіло однієї людини. На теперішній час проводиться розбір завалів, де, ймовірно, ще можуть перебувати люди. Люди готуються до похорону своїх рідних, до будинку несуть квіти, вінки. Ось у цього чоловіка загинула дружина, він дивом уцілів. Люди плачуть, кажуть, ніколи не пробачать Росії криваві вбивства. Мене на дивані підкинуло, я метра півтора летіло в стіну вдарився, а вона на кухні завалила все. Я до неї, поки ми дійшов, розкидав, подимати не подиму. Та ніч стала найтрагічнішою для Харкова. За півроку Великої війни, заявили у міській раді. Росія завдала з 10 ракетних ударів і вбила невинних людей, зокрема дитину, поранених 42. Ось перші хвилини після вибуху рятувальники дістають людей з-під завалів. Осторожно, осторожно, держи. Першу ракету окупанти випустили 21:15. У будинку 40 жителів відпочивали, вечеряли і готувалися до сну. І саме в цей час росіяни завдали удару. Це був «Іскандер», як хизуються самі росіяни, високоточний, а значить навмисно влучили у 3-поверхівку. Людмила жила у сусідньому домі, її відкинуло вибуховою хвилею. Мене застала на кухні. Я готувала кушати, вікно на мене впало, мене ящики мої кухонні на мене всі попадали. Мене завалило. Мене достав муж. В гуртожитку жили люди з порушеннями слуху та мовлення, пенсіонери, діти. А в Росії спершу заявили, що це українці самі себе обстріляли. Головний поліцейський області Володимир Тимошко навмисно прокоментував цю брехню російською. Було б більше IQ, хоча б більше чуть-чуть, чим у ракообразних, то тогда бы они, наверное, предположили, хотя бы предположили о том, что по маркировке на деталях ракет полиция Украины может определить и вид ракеты, и время ее изготовления. А потім у Міноборони Російської Федерації визнали, що ракету випустили саме вони. Утім, вигадали новий фейк, що вони так званим високоточним ударом вбили кілька десятків українських військових, які начебто переховувалися в гуртожитку.
щоб їх діти і внуки от в таких условиях побивали. І вони самі сволочі, військові. Де тут військові? Здесь одні бабки, он бідний пенсіонер. Нездатні на рівних битися з українськими захисниками на фронті, росіяни закидають Харків ракетами здалеку, вбиваючи мирних людей, пенсіонерів, дітей. Друга армія світу? Ні, так воюють лише боягузливі путінські посіпаки. Бандерівською Краївкою здався росіянам ще один житловий будинок у Слобідському районі Харкова. О пів на п'яту ранку окупанти знову вдарили ракетами, цього разу С-300, кажуть ДСНС. Тут повідомляють, розбір завалів завершено, дістали тіла 6 людей. Зруйноване трамвайне депо і верхні поверхи гуртожитку, де жили працівники міськелектротрансу. Кондуктори, машиністи, слюсарі. Пані Яна перераховує загиблих колег, а школяр, якого дістали з-під завалів, каже, помер на руках батька. Водитель трамвая Катя Череватенко с маленьким сыном 12 лет. И еще одна Ольга, дворник, она с сыном погибли. Ну, не найдут еще, знаю, нету их. Валя Барковая, она слепая вообще, слепая она не видит. Слышали, кричали, но ее не могут найти. У Харкові оголошено жалобу. Чорний день сьогодні і в Краснограді на Харківщині. Це глибокий тил. Від лінії фронту понад 100 кілометрів. Тієї ж ночі його також обстріляли ракетами. Загинуло подружжя, а їхню 12-річну доньку викинуло з будинку вибуховою хвилею. Вона в лікарні у тяжкому стані. Є ще 3 поранених. Тетяна Доцяк, Ігор Тембів, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Вибухи у Запоріжжі, які жителі міста чули кілька годин тому, це робота української ППО, повідомив очільник Запорізької ОВА Олександр Старух. За його інформацією, постраждалих немає. Тим часом окупанти виводять техніку з Енергодара до сусідніх сіл, повідомляє телеграм-канал Енергодар сьогодні. Офіційно перевірити цю інформацію наразі неможливо. Припускаю, що це може бути просто вистава, яка має показати, що Росія демілітаризувала Запорізьку АЕС. Напередодні загарбники почали готувати інформаційне підґрунтя, щоб звинуватити Україну в катастрофі на станції. Росіяни готують операцію під чужим прапором на захопленні ними Запорізькій атомній електростанції, щоб звинуватити у катастрофі Україну. Про це повідомляє українська розвідка і підтверджує Американський інститут вивчення війни. Окупанти розмістили військову техніку просто біля ядерного реактора, щоб імітувати начебто удари з Нікополя. Більшості працівників наказали не виходити сьогодні на роботу. Представники Росатому теж покинули АЕС. Інформаційне тло для своєї провокації російські Міноборони почало створювати напередодні відповідними заявами, що нібито обстріл наші війська хочуть влаштувати сьогодні, коли в Україні перебуває генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш. При цьому росіяни нарікають, що таким чином навколо АЕС хочуть створити зону відчуження. Заклики міжнародної спільноти про демілітаризовану зону біля станції Москва відкинула раніше. Світ закликає терміново допустити туди місію МАГАТЕ. Зокрема, вкотре про це заявили у Держдепартаменті Сполучених Штатів. Сполучені Штати рішуче засуджують безвідповідальне ігнорування Росією ядерної безпеки. Разом із нашими союзниками та партнерами ми закликаємо Росію припинити усі військові операції на або поблизу ядерних об'єктів України та повернути Києву повний контроль над Запорізькою АЕС. Також речник Держдепартаменту повідомив, у Сполучених Штатах знають про зловживання та примус з боку Росії стосовно персоналу станції. Катастрофічна ситуація на ЗС стала однією з головних тем зустрічі президента Володимира Зеленського та генерального секретаря ООН, що відбулася напередодні у Львові. Сторони погодили параметри можливої місії МАГАТЕ легальним способом і через вільні від окупантів українські території. ООН має матеріальну, технічну та безпекову спроможність, щоб підтримати візит інспекторів. Військову техніку та особовий склад слід вивести зі станції та уникати подальшого розгортання там сил чи обладнання. Територія має бути демілітаризована. І ми маємо сказати прямо, будь-яка потенційна шкода Запоріжжю – це самогубство. За даними українського Енергоатома, окупанти найближчим часом хочуть здійснити свою погрозу – зупинити ЗАЕС і відключити її від енергосистеми України. Для охолодження ядерного палива планують використати дизель-генератори. Зупинка роботи станції наблизить сценарій радіаційної катастрофи, застерігають експерти. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини. Українці, які через війну виїхали до країн Балтії, зможуть безкоштовно повернутися додому. Про це повідомив заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Бородай. Відповідний
евакуаційний маршрут сполученням Сталіна через Ригу, Вільнюс та Жешув до Львова запрацює через 2 тижні, зазначають у відомстві. Аби потрапити на безкоштовний рейс, потрібно заздалегідь звернутися на гарячу лінію Міністерства реінтеграції за телефоном 1548 та залишити заявку. Додам, з початку Великої війни країни Балтії прихистили у себе понад 2 мільйони українських біженців. Майже половина з них – це люди з окупованих територій. Війна не стала на заваді агрономам, навпаки, ніби підштовхнула до виведення нових сортів ягід, які не бояться морозів та спеки і будуть довго плодоносити, які зможуть поки що замінити малину та агрус з окупованого росіянами півдня. Європа хоче українську малину, соницю та лохину. Соковита смачна смородина і чорниця все ж таки експортується за кордон. І це гроші, які зараз потрібні нашій економіці. Сотні саджанців їдуть в одну із північних областей країни. Аграрії, попри війну, закладають нові площі малини, смородини та лохини. У цьому розсаднику під Вінницею мільйони рослин, які уже через 2 роки даватимуть урожай. В наступному році ця рослина вже може давати якийсь урожай. Але ми рекомендуємо завжди виробникам в перший рік цвіт видаляти, формувати гарний кущ. Садівники та агрономи – великі оптимісти, розповідає селекціонер Сергій Змійчук. Його розсадник не встигає приймати замовлення. Розкуповують кущі лохини, малини. Стає популярною і жимолость, яку дуже люблять за кордоном. Універсальна ягода для десертів, для вина і у сирому вигляді – вітамінна бомба. І навіть в той час, коли активно обстрілювали Харків і Чернігів, є виробники, які таки вирішили закладати площі там і таки посадилися. Мабуть, люди розуміють, що це їх їжа. Це харчування, це вітаміни. Однак тепер вирощування лохини, малини, смородини та агрусу більше припадатиме на центральні регіони країни, в яких інший клімат. Для них селекціонери готують нові сорти. Ми їх підбираємо під ті умови, які склались на нашій території. Якщо говорити, наприклад, за більшість культур, то основними критеріями є, перш за все, зимостійкість. Олег Вагін уже понад 8 років вирощує на своєму городі лохину, смородину та малину. Чоловік каже, тільки за правильного догляду можна отримати чудовий урожай. І впевнений, нині ягоди варто садити. Малина – це номер один. Чому? Тому що ціна на неї вище. Люди можуть заробляти собі на життя. Коли люди вирощують свою продукцію, вони здають на підприємства по переробці. Ці підприємства їм є що експортувати. Закупники збирають в людей ягоду в середньому по 80 гривень за кілограм. Це непоганий заробіток, зокрема і для переселенців, які переїхали у сільську місцевість. До того ж, нашу малину та смородину люблять за кордоном. Вона експортується, зокрема, до Нідерландів, Німеччини і Великобританії. І це приносить додаткові гроші до державного бюджету. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти СІТВ, Єдині новини. Сьогодні, 19 серпня, християни Східного обряду відзначають Преображення Господнє. Це одне з 12 найбільш шанованих церковних свят. В народі цей день називають яблучним або другим спасом. Адже 14 серпня був перший медовий спас. Є ще третій, який називають горіховим і відзначатимуть 29 серпня. Сьогоднішнє ж свято – Преображення Господнє на честь події, коли на горі Фавор учні побачили у божественному світлі Ісуса Христа. Віряни йдуть до храмів на святкову літургію та несуть кошики із свіжими овочами і особливо фруктами – яблуками, грушами, сливами, які потім освячують. Також у кошики кладуть і свіжий мед та колоски пшениці і жита. Сьогодні у столиці вже завершилися святкові літургії у головних храмах Православної церкви України і Української греко-католицької церкви. Ці богослужіння провели предстоятелі Епіфаній та Святослав. Для нас в Україні святкувати Преображення означає відчувати, що те Боже обличчя над нами сяє. Боже, покажи нам цю пасхальну перспективу для майбутнього нашого народу. І у Твоєму обличчі, у Твоєму світлі сьогодні ми хочемо побачити надію на перемогу. Надії і перемоги нам. До зустрічі.